Планета кіно. Це щось. Має рацію, Юлія. Бугімен існує. Ми його знищили. Він більше нікого не вб'є. Вам не сказали? А ви про що? Там хтось ховається? Майкл Майерс живий. Будь ласка. Стій! Тобі в живіт ніж встромили. Вам, Зерісон, не слід увесь час утікати. Сьогодні зло сконає. Я не сидітиму, склавши руки, поки невинні вмирають. Якщо відстежити лінію смертей, вона приведе нас до Майклового будинку дитинства. Що робити? Воювати. Заженемо звіра. Майкл Майерс – людина з плоті і крові. Але смерть не вижив би після такого. Що більше він знищує, то сильнішим стає. Це сама сутність зла. Маску, то забирай її! Я йду по тебе, Майкл.